Зброя перемоги. Таку марку випустила Укрпошта до Дня Збройних сил України. На ній зображені зразки українського та закордонного озброєння, яке нині допомагає нам нищити окупантів. На презентації нового примірника побувала наша кореспондентка Софія Норенко. Вона на зв'язку зі студією. Софія, то яка вона нова марка? І чи придбала ти її собі? І, можливо, є можливість придбати марки такі для команди п'ятого, як ти це робиш традиційно? Аня, ну, в першу чергу, сьогодні хочеться, звичайно, в такий день, День Збройних Сил України, подякувати нашим захисникам і захисницям за мужню оборону впродовж всього російсько-української війни. І, звичайно, в свій спосіб Укрпошта подякувала сьогодні також нашим ЗСУ. Випустили вони марку «Зброя перемоги». На ній зображені зразки як зброї українського виробництва, так і закордонного. Це там, наприклад, «Нептун», «Стугна», «Вільха» або ж «Джавеліни» та «Байрактари». І що ось чим вона особлива, ця марка? Тим, що це ледь чи не вперше за всі примірники воєнного часу, коли марка була не намальована там якимось художником, а були взяті фотографії цієї зброї просто з полю бою і, звичайно, просто оформлені, адаптовані під формат марки. А як виникла така ідея в Укрпошти разом із Мінобороннпром, з Міністерством оборони, перепрошую, давайте послухаємо. Ідея, як завжди, з'явилася від наших українців, які писали в певні часи війни, що ми маємо зобразити зброю. Колись, ну, самим популярним був Байрактар, потім Стугна, потім зараз Хаймерси. Тому, ну, от цей блок розростався, але для нас було дійсно важливим показати певний баланс. Тобто, якщо ви побачите, 6 марок – 3 виробництва України, 3 виробництва наших іноземних партнерів. Погашуючи марку з нашими виробами, ми можемо сказати, що працюємо над тим, щоб в наступній серії було ще більше нашої високоефективної, високоточної зброї, яка наближає нашу перемогу. А ось що стосується охочих придбати сьогодні цю марку, то їх тут вдосталь. Працівники Укрпошти це пов'язують із тим, що, звичайно, не всіх зараз є можливість оформити замовлення онлайн, тому багато людей приходить до відділень. Однак кількість контролюється для того, щоб не було великих скупчень людей. Трішечки про ціни. Сам же ж аркуш марок коштує 90 гривень і 18 гривень за цей аркуш вони підуть на благодійність, а саме на озброєння Збройних сил України. Самі ж конверти. Конверт першого дня коштує 16 гривень, 15 гривень, а звичайний конверт коштує 6 гривень. І ось що спонукає українців впродовж уже 10-го місяця приходити до відділень і купувати ці марки – давайте послухаємо. Перше, до того збирала марки, і зараз збираю марки. Зараз вони стали ще більш актуальнішими з першої марки, з першого корабля. Ну, а взагалі-то, виходить так, повинен бути конверт, марка, штемпель. Ну, це все треба цю всю процедуру пройти, тоді вже все. Це можна класти в колекцію. Це цікавий випуск для колекції, він підходить. Тим більше, що в мене син. Ось, щоб зрозуміло було, через що я тут. Їм всім це в подарунок буде. І, до речі, сьогодні від початку повномасштабного вторгнення вперше спецпогашення марки відбудеться і в Херсоні. А вже в п'ятницю Укрпошта презентує марку, приурочена саме визволенню цього міста. Що ж стосується мене, то я поки що не придбала цієї марки, оскільки в мене вже давно оформлений абонемент від Укрпошти. І я чекаю саме пропозиції на свою електронну пошту, аби вже оформити це замовлення. Але, звичайно, колегам, які бажають, зможу тут придбати і привезти. Ось така інформація, Аню, передаю тобі слово. Дякую, Софія. То, колеги, хто хоче марочку, напишіть Софії, поки вона ще там, і вона вам обов'язково її придбає. Дякую за цю інформацію. Софія Норенко була з нами на зв'язку.